Всім привіт! На годиннику 7 ранку і я виїжджаю у Львівську область на гонку Гран-Фонду. Сьогодні такий раночок цікавий. Як завжди, коли мені потрібно кудись їхати, я ніколи не можу нормально поспати. На сон у мене було сьогодні 2 години, я заснула в час ночі. Потім в 3 почалися вибухи без тривоги, я обкекалась і вже після цього я не змогла заснути, тому почала збиратися. І ось зараз виїжджаю. Це відео буде у форматі влогу. Я покажу дорогу, як я буду добиратися. Я їду на електромобілі. Я знаю, що мене дивляться і велосипедисти, і електромобілісти, і 2 в одному. Потім буде гонка. Після гонки я, можливо, ще залишуся у Львові, якщо буде гарна погода, щоб ще трошки покатати. І потім буде дорога додому. Можливо, вийде 2 частини відео, щоб одне не розтягувати. Ще не знаю, побачимо. Попереду у мене 650 кілометрів. Виїжджаю я з Києва. Показує мені автомобіль 96% з прогнозованим запасом ходу 472 кілометри. Я змінила автомобіль. До цього у мене була Tesla Model 3. І зараз 95% моїх поїздок – це поїздки по місту. Тому мені самі буде цікаво, наскільки прогнозований запас ходу буде відрізнятися від реального. Зараз у мене 472 кілометри. До першої зарядки мені 333 кілометри і, значить, коли я на неї маю приїхати, в мене має залишитися десь 140 кілометрів. Це дуже такий фантастичний прогноз. Звісно, по трасі такого не буде. Думаю, що в мене має залишитися десь 80-100 кілометрів запасу, але на першій зарядці ми побачимо реальність, так що поїхали. Зараз ще на вулиці холодно, кондиціонер не потрібний, тому їду я без нього. Сподіваюсь, що мені цього кілометражу вистачить. Дивіться, я піднялась в горку 1,5 кілометри, а з мене зняло так, наче я проїхала 7 кілометрів. І витрата 50 кВт. Піпець. Краще не дивитися на ці цифри. По місту автомобіль бере багато. Зараз в мене витрата 23-25 кВт. Коли я виїду на трасу, витрата зменшиться. Я сподіваюся, що в мене буде десь 17-18 кВт по трасі. Зараз я їду по Житомирській трасі в сторону Рівного. Там у мене планується перша зарядка. І буває, у мене питають, чи я планую наперед заряджання. Моя відповідь – так. Я взагалі не уявляю, як виїхати в якусь далеку дорогу в інше місто, не спланувавши зарядки. Бо електромобіль, зарядні станції – це такі моменти, де зараз, ти дивишся, зарядка працює. Через 2 години, коли ти приїдеш, там не буде електроенергії. Або буде пошкоджений кабель, або станція не сконектиться з машиною. І таке буває так. Тому розраховувати на якусь одну станцію я ніколи не можу. Я завжди дивлюся, в мене є 3 основних додатки, де я дивлюся. Це Екофактор, Тока і Go2You. Загалом, щоб наперед якось планувати, я використовувала застосунок EV.ua. Там просто поставила кінцеву точку, вибрала параметри, і воно мені спрогнозувало, на яких станціях мені можна зупинитися для зарядки. В принципі, я так переглянула, і, як я вже казала, в тих 3 застосунках я відфільтрувала швидкість зарядки, я ставлю від 120 кВт. І також по кожній зарядці я переглянула ціни, тому що все ж таки є різниця заряджатися по 25 гривень чи заряджатися, наприклад, по 18 гривень. Весь цей перегляд станції зайняв у мене до 20-30 хвилин. Якщо цього не робити, якщо їхати просто на ту станцію, яку спрогнозує застосунок, то, в принципі, планування маршруту займає до 5 хвилин. Я не знаю, хто ті люди, хто не планує заряджання, це просто крейзі люди. Напевно, в мене немає стільки грошей, щоб викликати потім евакуатор, щоб мене
везли до зарядки. Електроенергія – це не така річ, яку можна привезти в каністрі, як бензин. Тому планування – це обов'язково. Я 2 роки тому їздила в Болгарію, можна переглянути відео. Було цікаво, не скажу, що були якісь труднощі. Зарядних станцій, як у нас в Україні, так і в Європі вистачає. Не бачила з цим проблем. Все окей з цим. Так, займає час, але це також цікаво, тому що вивчаються якісь нові місця, нові міста. Мені це прикольно. Якби я ще раз кудись виїхала б в Європу, я б робила це тільки на електро. Є зараз різні такі великі прям зарядні хаби. Я переглянула від Porsche, є також їхні зарядні хаби. В цілому класно, цікаво. Я мінусів поки що не бачу. Мінус може бути в тому, як я розповідала, що станція може не сконектитись з автомобілем. Я не знаю, від чого це залежить, від програмного забезпечення станції, чи, не знаю, але в мене були випадки. Був випадок, коли я тільки купила автомобіль, я поїхала в Білу Церкву, поїхала на станцію Go2U, приїхала, в мене автомобіль не сконектився з нею, тупо я не могла стартанути заряд, автомобіль не бачив станцію. Окей, переїхала на іншу станцію від екофактора, підключаю автомобіль через швидкісний порт. Також, я не можу стартанути заряд. Тупо автомобіль не реагує на станцію, станція не бачить автомобіль. Я вже, чесно, я обкекалась, тому що перший раз, другий раз підряд. Я вже думала, що в мене щось з автомобілем, з портом. Я думала, що в мене він зламався. Коротше, в мене тоді серце в п'ятки ушло. Я поїхала на 3-ю станцію від Токи, і, на щастя, все було окей. Я зарядилася, але сам факт того, що я можу розраховувати на якусь станцію, знати, що з нею все окей, що вона працює, приїхати і по факту автомобіль не комунікує зі станцією. Таке також буває, але, як я вже кажу, я залишаю собі якийсь запас ходу, щоб в мене був, на всякий випадок. І плюс вистачає станцій, щоб можна було в іншому місті підзарядитися. Did you wait too long? Tell him that you love him, but he's already gone, darling. Did you make two wrongs? Know that daddy never made a right before. Я вже знаю, що мені будуть писати, що ой, я там можу на одному повному баку проїхати 1000 кілометрів. Окей. Якщо ви можете висидіти в кріслі 1000 кілометрів, респект. Я не уявляю, як можна їхати таку відстань, не вставши, не походивши, не захотівши в туалет. Окей, для мене кожні 300 кілометрів зробити зупинки немає проблем. Кожного своя думка щодо електро. Але якщо у вас є можливість спробувати, це прикольний досвід. Did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press? Тим часом я проїхала 114 кілометрів. Витрата у мене тримається 19 кВт на 100 кілометрів. Швидкість тримаю десь 100-120 км на годину. Застосунок, через який я прокладала зарядки, показував мені зарядитися в Антополі. Там є зарядний хаб від Vivat на 160 кВт, але він з іншої сторони дороги. І щоб не робити розвороти, повороти, туди-сюди не їздити, я буду заїжджати у місто Рівне. Там я знайшла дуже хорошу станцію. І якщо вона буде вільна без черги, я буду просто щаслива. Там станція на 120 кВт і її ціна 13 гривень за кіловат. 13 гривень! Ви такі ціни взагалі на швидкісну станцію бачили? В Києві повільні станції по 18 гривень, а тут швидкісна. Класно, я сподіваюся, що поки я доїду, мені ще їхати годину, вона буде вільна. Так, бачу, позаду мене їде Тесла, наздоганяє мене. Головне, щоб вона не поїхала на ту саму зарядку, куди і я. Отут вже накрапає дощик, вже погода змінюється. З Києва виїжджала, там було ще сонечко, тут вже затягнуто. Гонка буде проходити в Старому Самборі. Я моніторила погоду цілий тиждень. Спочатку там було сонячно,
потім хмарно, потім за 4 дня до гонки там вже невеликий дощ, за 3 дня до гонки, такий нормальний дощ, за 2 дня там вже злива, а за день до гонки там вже гроза. Коротше, я не знаю, в яку я погоду попаду. Я просто сподіваюся на мілкий дощик. По прогнозу там буде 19 градусів. Але це все одно, це в горах, це неприємно. Але я сподіваюся, що я зможу нормально проїхати. Я сподіваюся, що не буде зливи. Я реєструвалася на гонку за день до кінця реєстрації. Я тягнула просто до останнього. Я дуже сумнівалася, бо, по-перше, це дорого їхати в інше місто, гнать машину, житло, їжа. А з іншої сторони, я так давно нікуди не їздила. Що хочеться все ж таки кудись вибратись. Але якщо буде така погода, який від цього буде кайф? Це просто капець, який дощ. Я просто сподіваюся, що на гонці цього не буде. Дивіться, що мені вилізло. Перевірити запас ходу. У мене залишається 58 кілометрів, а до зарядки 15. Мені точно вистачить. Я після Житомира увімкнула музику гучніше і трошки виросла швидкість під музику і збільшилась витрата. Тепер я їду трошки повільніше, їду 90, в принципі, можна збільшити до 100. Залишається ще трошки і я стану на зарядку. Буквально 3 хвилини переді мною заїхала авто на зарядку. Але є час підрахувати, що ж вийшло. Зараз буду дивитися. Отже, я проїхала 330 кілометрів і середня витрата в мене вийшла 18,8 на 100 кілометрів. Ще в мене залишається 48 кілометрів. Я думаю, що якщо б я була заряджена на 100% і їхала від 100% повністю до нуля, машина б 360-370 кілометрів точно проїхала. Зате я тепер для себе знаю, скільки ось по трасі вона реально витрачає. Я чекаю, поки звільниться зарядка, тут у людини 60%. Я тоді тут постою, вже не буду шукати ніяку іншу станцію. Може якраз щось з'їм і буду далі планувати дорогу на Львів. Коротше, знаєте що? Я тільки зараз сіла і думаю, скільки ця станція зможе видасти кіловат, адже написано, що станція працює тільки від сонячної генерації і акумуляторів накопичення. А скільки вона могла нагенерувати у дощову погоду? Ні, може там акумуляторів, я не знаю скільки мегаватт, але я не знаю. І дощ іде, і не можу підійти до станції. О, бачите, до речі, скільки тут панелей. Дуже багато панелей. 20 minutes later. Бляха, як мене тупо бісить автомобіль, якого я чекаю, він вже зарядився і він стоїть в простої. Я думала, що люди хоча б залишають номер телефону. І я не знаю, я стою тупо і чекаю. І я не знаю, мені чекати далі, що він прийде? Чи мені їхати? Бо він отак може стоять, фіг зна скільки. Просто наганяю на нього сьогодні срачку. Коротше, прикиньте, через 30 секунд після того, як я навела на нього срачку, він десь взявся і відключив машину, тому зараз я вже буду підключати себе. Добре, що я не поїхала. Ну що, скільки вона видасть? Будь ласочка, піднімися. Хоча б 100. То це мені майже годину стояти, якщо вона буде видавати 83. Погано. Такий звук, я не знаю, чи буде чути на камеру. Наче літак йде на взліт. Значить, воно зараз зірветься. Все, нарешті пройшла майже година, я зарядила автомобіль на 66 кВт.
по 13 гривень, це вийшло 860 гривень. Тепер у мене 94%, 426 км запас ходу. Вже видно, автомобіль перерахував по останній поїздці. Далі я вже їду напряму в готель і мені 281 кілометр потрібно буде проїхати. З самого початку я ще планувала зробити другу зупинку у Львові, там підзарядитися. Але зараз мені кілометражу вистачає, щоб доїхати до готелю. Це 50 кілометрів від Львова. Тому їду відразу туди, буду там розкладатися. Можливо, вийде ще трошки проїхатися. Відпочину до завтра. І там також в тому містечку є зарядка. І в готелі є зарядка. Якщо що, то підзаряджусь там. Я заїхала у Львівську область. Погода такий мрак, я всю дорогу їду і зіваю, я просто не можу. В мене всі думки про завтрашній день. І якщо буде така погода, я не знаю, чи варто їхати гонку. Виходить, що я просто поїхала кататися на машині. Знаєте, що окей під таким дощем проїхати, наприклад, 50 кілометрів, а тут 120. 120. З набором висоти 1600. 825 зівок. 826. Я проїхала Львів, мені залишається 50 кілометрів і нарешті я в готелі. Просто яка краса. Можна, щоб так до завтра було? Ну що, я нарешті доїхала. Я зупинилася в готелі «Корона» у місті Мостиська. Таке дуже гарне містечко. Я зараз розкладуся, поставлю автомобіль на зарядку і поїду десь проїдусь. Поїздка у мене зайняла 10 годин. Я проїхала 610 кілометрів. Не знаю, звідки я вчора взяла 650, але доїхала, все нормально, все окей. Хочу їсти. Так, і щоб вже потім підбити підсумок, я собі зніму відео, щоб потім порахувати, скільки пішло на дорогу. Я не очікувала, але тут для мешканців готелю безкоштовна зарядка, тільки треба мати свій Type 2. Покажу вам свій номер, зробимо швидкий рум-тур. Заходимо. Тут у нас зеркальце, ванна. Це одномісний номер. Тут така кровать, кондиціонер, вікно. Ну і все, ось такий номер. Якраз супер, щоб можна було 2 ночі тут переночувати. Одна доба в цьому номері коштує 980 гривень. І в цю вартість входить сніданок і також безкоштовна зарядка для електромобіля. Зараз я швиденько розберу чемодан, переодягнуся і поїду трошки проїдуся. Там таке сонечко і дуже тепло. Нащо я це брала? Ну що, поїхали, проїдемося і подивимося місто? Hanging on, walking tall,
Some days I got Так, тут у нас сквер. it all. Зараз заїдемо. Па-па. Working hard. Це making маленьке, less. дуже миле місто. Some days are bad, bad at best. На мене тут дивляться, як на якогось прибульця. Мені аж неловко. I set to thinking I could make something of me. Playing every game except the lottery. Serving everybody else and told myself I'm Мені саме головне зараз на велосипеді – це не підхватити ніякий поріз. Проколи зараз не так страшні, тому що вдома я міняла герметик, повністю очистила покришки. До це я не парюсь. А ось спіймати поріз я боюся, тим паче перед гонкою. Тому треба дуже обережно їздити і на собак не нарватися. They cut me down to size. You came along and lifted me up. Поки що я тут накатала 15 кілометрів. Зараз ще додому. Може до 5 кілометрів. І якраз буде 20 кілометрів. Я ще хочу щось поїсти, тому потрібно встигнути на вечерю. Я собі замовила поїсти. Тут у мене пад-тай з куркою і арахісом. Головне, щоб у мене завтра від цього не було срачки. Пахне смачно. Тепер мені треба буде розпланувати, скільки мені завтра просинатися, скільки виїжджати. Плюс що? Знайти треба буде парковку в старому Самборі. І що? Зробити потрібно буде ізотонік. Спакувати з собою портфель, який я з собою просто візьму, кину в машину. Ой, щось я лагаю. 8 hours later. Що, настав день Гран-фондо, я вже в машині збираюся їхати. Я не пам'ятаю, на чому я вчора закінчила відео. Я пам'ятаю, що я збирала речі і потім просто вирубилась. До старту мені їхати 1 годину в старий Самбір. Там я буду отримувати стартовий номерок, переодягатися і готуватися до старту. У мене в автомобілі є лаунж-контрол. Що за дороги? Це, є більше прискорення від 0 до 100, те, що може видати автомобіль. Я його ніколи не пробувала. Хочу десь на трасі знайти ідеальну пряму ділянку і вперше спробувати, бо я володію машиною 5 місяців і ще ні разу не пробувала. Ух ти ж! Я вахую. Ой, тут вже так гарно видно гори. Change your energy, yeah, you switch things up. Now you seem but not in me. But was that even for?
Was you playing your games? Was you really bored? No. Oh, I really should've known. We were dating right till we hit a red light. Didn't see the signs. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try. Thought your love was real, but it never was. No, you can't decide. На старті все зробила ізотоніки, повісила камеру і також павербанк. Ну що, поки що погода радує. Вийшло сонечко, вже люди починають ставати на старті. І я також поїду у стартовий коридор. Все тоді, далі буде відео з іншої камери, з телеметрією. До зустрічі! We were dating right till we hit a red light. Didn't see the sign. Oh, after all that time, this is it for us. You don't wanna try.